Лінії магнітної індукції йдуть від північного полюса до південного. Долоною ми перекриваємо їх. Урок фізики в 9 класі веде Микола Дюбинок. За фахом він вчитель історії та правознавства. 15-й рік викладає в цій школі також хімію, з минулого року – фізику, в цьому році ще й географію. Найважчим предметом для нього стала фізика. Я не хотів, чесне слово, не хотів. Але просто іншого варіанту не було, щоб її хтось викладав. Якщо не я, то хто? Фізику вчу вранці. Прокидаюся 4:30, на свіжу голову, ввечері нічого не виходить. Увечері голова забита вже всіми денними. Це вам щиро кажу, чесно і правду. І тому фізику, ще доки всі сплять, готую це з 5:30 до 6:00, тоді вона дається. Раз, два, три, закінчу. Фізкультуру на шкільному стадіоні з 1 вересня проводить Оксана Рубець. За фахом вона бухгалтер. Окрім фізкультури, викладає ще й уроки праці. Я до цього виконувала обов'язки завідувачею дитячого садку. Потім мене Тамара Володимирівна запросила вчителем фізкультури. В районі погодили. Зараз в школі навчається 29 дітей. Наступного року до школи прийде 2 учні. В селі проживає до 400 чоловік. Молодь не повертається працювати в село, каже виконуюча обов'язки старости Любов Водоп'янова. Останніх 5 років, мабуть, ні. Місто є місто, а село є село. Всі хочуть найкращого життя. Не збирається повертатися сюди і 9-класниця Анна Авчинник. Більше все-таки, наверное, в місті, тому що там більше якоїсь перспективи є, а в селі що? В селі, самі розумієте, нічого немає. Не хоче бути педагогом, хоч і навчається в педліцеї, каже про свою доньку Микола Дюбинок. Хоч вона і виросла в сім'ї вчителів, її мати також тут працює. Не збирається вона, не знаю, на жаль чи на щастя, тут судити мені. Ну, мені моя робота подобається. Я іншого шляху собі не уявляю, чесно словом кажу. І крім учителя, я, мабуть, себе на іншій професії теж не уявляю. Ну, вона цього не хоче. Заробітна плата – ще один чинник, чому діти не хочуть бути вчителями. Директорка школи Тамара Лантух каже, в сільській школі, якщо фахівець не суміщає кілька предметів, отримуватиме заробітну плату нижче мінімальної, бо не вистачить годин. А випускник вузу отримує ще менше. Зарплата. Ви знаєте, яка зарплата, коли приходить дитина після інституту? У неї зарплата 4 тисячі, її доплачують до мінімальної. То хто ж погодиться на таку заробітну плату? Це вже ті досвідчені, які мають якісь категорії, ті отримують зарплату. Саме тому на додаткові години з інформатики погодилась вчителька англійської, яка в школі працює 2-й рік. Каже, за таку зарплату в місті було б ще важче, хоча тут умови для неї незвичні. Таке співвідношення зарплат. Для села зарплати вчителя більш-менш вистачає. У місті доводиться багато частку викладати за житло, тому що не вистачає на нормальне існування. Умови незвичні. Багато до чого доводиться пристосовуватися. Опалювати дровами доводиться і носити воду з колодязя доводиться самостійно. Директорка школи каже, серед їхніх випускників є ті, що навчаються або вже отримали педагогічну освіту. Однак назад працювати в село не повернулись. Взагалі це така проблема, я думаю, не тільки в нас. Ось порядку Рюківські холми, і теж на 1 вересня в них теж не вистачало вчителів. Коли я до них зверталася, щоб мені допомогли знайти, вони просили, може, вас хтось є, то будь ласка, до нас приходять. Тому, я не знаю, мабуть, треба щось міняти у державі. За словами начальника Семенівського відділу освіти Олексія Кистерного, на сьогодні в школах громади не вистачає 3 педагогів. 2-й рік в Україні діє державно-регіональне замовлення на вчителів. Це означає, що громада може укласти угоду з майбутнім абітурієнтом, а держава навчить його безкоштовно. Громади, вони відслідковують ці потреби і направляють до управління освіти. Узагальнюємо ці потреби, оголошуємо конкурс, проводимо. І потім уже укладаються угоди. Угоди, значить, які дають право особам на першочергове зарахування до закладів вищої освіти, педагогічного спрямування за певними спеціальностями. Ну і відповідно вони зобов'язують і відпрацьовувати.
Абітурієнт зобов'язується 3 роки відпрацювати вчителем в громаді або поверне державі гроші за навчання. Громада після випуску із вишу повинна забезпечити вчителя роботою та безкоштовним житлом. Минулого року на Чернігівщині уклали 10 таких угод, цьогоріч – 4. Зі слів Тетяни Давидової, це не перекриє дефіцит викладачів у школах. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.